Пухлини бувають злоякісні і бувають доброякісні. Отже, серед доброякісних пухлин серця, котрі можуть бути виявленими, є наступні. Перше – це міксома. Друге – ліпома. Папілярна фіброеластома, потім рабдоміома, фіброма також може бути, гемангіома, тератома, мезотеліома і вузлів. Серед злоякісних ми маємо виділити наступні: ангіосаркома, рабдоміосаркома, мезотеліома, фібросаркома і лімфома. Що стосується класифікації, варто зауважити, що загально прийнятої класифікації для пухлин серця на даний момент в науці не існує. Новоутворення серця поділяють на первинні, це близько 0,1%, і вторинні близько 6%. Первинні пухлини поділяють на доброякісні, це близько 75% від всіх виявлених, і злоякісні, це 25%. Пухлини серця, які найчастіше виявляють, я вам уже назвала.